одна із форм армії ворога. Пане Юрію. Так, Романе. От скажіть тепер, от просто по речах, які, як ви сказали, треба, щоб було рішення суду. Окей, я вам його підкину. Дивіться, є рішення Верховного суду України. Їх там багато є. Але є ті, які зібрав наш колега, пан Мокрик, просто докупи і зняв для нас історичне кіно. А це саме ті вердикти Верховного суду, які іменем України зафіксували порушення Конституції і закону президентом Зеленським. Може, давайте після того, як я прокоментую, а потім... Ні, але можете зараз на це, а тоді продовжити свою думку. Просто коли вже є рішення Верховного суду, да я не підтримую цю підозру. Тому ви не очікуєте, що я буду адвокатом. Стоп, а для чого підозра? Я про зараз запитую вас про рішення Верховного суду, які вже зафіксували факт порушення. Будь ласка. Що з цим всім робити? Дочекатися завершення каденції і висувати теж звинувачення в державній зраді? Чи як? Бо вже є рішення суду на руках Верховного суду. Що робити? Окей, ви не будете ставити сюжет. Сюжет? Я думав, що ви хотіли... Ні, я вам даю слово. Щоб... А, все, зрозуміло. Я думав, що ви якби хочете сюжет показати. Ні, я вас запитав про 7 рішень Верховного суду. Значить, дивіться, що стосується порушень закону або навіть Конституції, і якщо вони є, скажімо, встановлені Верховним судом, так, то коли встановлюються правопорушення, там визначається і санкція. Я не знаю, про які 7 рішень ви говорите, що, але я точно... Які будуть санкції до чинного президента? В нього імунітет, він виконує... ви ж знаєте. Ще раз кажу. От як Леонід тут поруч, мені легше, тому що є норма, вона диспозиція, гіпотеза і санкція. Це будь-яка норма передбачає. Якщо встановлено порушення якогось закону, якогось правила, в даному випадку ви говорите про рішення Верховного суду, то... В кінці там йде санкція, тобто яке йде покарання, встановлюється за таке порушення. Якщо ви цитуєте рішення Верховного суду, то почитайте в кінці, там якраз і зафіксовано, які санкції накладаються. Що стосується, повертаючись до дискусії, з якою ви почали цей блок, це підозра п'ятому президенту. Я, ну, м'яко кажучи, вважаю, що це не на часі. Хоча з того фрагменту, який зачитала Ольга, там було сказано не про Росію, а про ЛНР-ДНР. І в тому є принципова відмінність. Торгівля з Росією і торгівля... Власне, от... От, Богдане, тут я, як не дивно, бачите, ми з вами теж опоненти, але істина дорожче. Боже. І в даному випадку йдеться про терористичні організації, якими є ЛНР-ДНР. І торгувати з ними... Є злочином. Торгувати з Росією не є злочином. Ще раз то, ну, пане дозвольте. Юрист, який суд встановив, що вони терористичні організації? Пане Карло. Верховна Рада встановила. Дозвольте, да, це до речі, постанова Верховної Ради визначено. Але і це є юридичний документ, який встановлює норму. Норма це або закон, або рішення суду, якщо ці правовідносини не врегульовані в законі. Але разом з тим, я, незважаючи на цю обставину, навіть якщо вона мала місце, навіть якщо буде доведено про те, що возили там картатами, торбами ці кошти, я виходжу з того і не поділяю цю підозру зараз. Тому що, коли ми говоримо про функцію і роль президента, то він гарант Конституції прав і свобод людини і громадянина, йому надаються Конституцією і законами повноваження ухвалювати рішення від імені українського народу. Якщо це рішення було в певний спосіб підготовлено і ухвалено, і це буде, і це є в інтересах українського народу, це те, про що говорили ви, коли люди замерзали, коли ми пам'ятали Ялчевський і всі інші міста, коли йдеться про загрозу життю і здоров'ю людей, а це ми знаємо за Конституцією, найвища цінність, то я вважаю, що у президента є таке право. Окей. Чи може сьогоднішня Генпрокуратура висловлювати підозри? Так, може. Це її функція, вона може висловлювати свої підозри, але це не може бути підставою для політичних переслідувань. І тут я з Леонідом абсолютно погоджуюсь. Мало того, я скажу, і зараз, коли у нас є шалений виклик, у нас, як кажуть, ворог у воріт, як часто там
цитують наших експертів, коли українське суспільство, в першу чергу політикум, мають гуртуватися, коли президент як політичний лідер мав би садити за круглий стіл, в тому числі і своїх опонентів, ми отримуємо такі сигнали, ну, м'яко кажучи, які не сприяють так об'єднанню всередині країни. Пане Юрію, дивіться, ви своєю фразою згадали нашу минулу програму. Скажи, ми про це говоримо. Скажіть, будь ласка, за останні два роки вугілля російського так званого походження Україна закупила на 3,5 мільярди доларів. Ну, я просто вас інформую. До речі, я вам довіряю так само, як і з паспортом Галашвілі. Велика частина цього, ну, є ж митні декларації, так що там все нескладно рахувати. Я просто не є велика частина цього вугілля походить з ЛНР, ДНР і просто інакше називається. До речі, там є частина вугілля з Білорусі. Чули ви про таку вугільну країну, як Білорусь? Я, наприклад, ніколи. Вона й морська велика країна. Так, і так от, частина цього вугілля з Білорусі. Скажіть, будь ласка, в цих умовах, коли в нас ніби, ну, донедавна холоду не було, до речі, до 19-го року ми повністю відмовилися від російського вугілля. Це я просто інформую про всяк випадок, якщо... Пане Харле, дякую за довідку, просто дивіться. Питання полягає в тому, а от в цих умовах, коли холоду немає, а закуповується вугілля з ЛНР, ДНР, це злочин чи ні? Ну, власне, просто є вугілля і є вугілля. Закуповується не в картатих ковдрах. Можна. Секунду. Друзі, пане Юрій. Було запитання до мене. Тобто ваше не запитання, це була просто довідка про те, що вугілля з ДНР, ЛНР було в 14-15-му і є в 20-му і 21-му. От, як буде в 22-му, ми ще не знаємо. Пан Карл підтвердив мої слова, що ми маємо, як кажуть, як у закону є буква і є дух. Дух – це зміст закону, заради чого він ухвалюється. Так от, якщо є певні дії в інтересах українського народу, то це законні дії, крапка. Це обов'язок будь-якої влади захищати і відстоювати національні інтереси. Дивіться, зараз якщо я перехожу в аритметиці або в будь-якій іншій сфері. У мене є тризуб, у мене є три пальці і три хвилини. І є в мене